Сьогодні відгружаємо Дунфенга 244 G2 з рівною підлогою та реверсом. На верхній Студений селище. Ось такий трактор. 2 роки гарантії на нього. Вітаємо клієнта з покупкою, хай йому служить. Замовлення онлайн. Людина не приїжджала, людина знала, що це за трактор, тому що в селі багато таких тракторів, простих чи двоєк. Всім рекомендуємо. Трактор хороший, запчастин на нього є багато, щоб ви не переживали, що купимо, запчастин немає. Є. Можете прийти, подивитися техніку, можете замовити онлайн, доставка безкоштовна. Звертайтеся. Всім гарного дня і щасливо!